Вітаю! На часі у прямому ефірі програма «Екватор дня». За вікном прекрасний місяць вересень. Особливо він чарівний, вишуканий і неповторний для наших першокласників, звичайно, для їхніх батьків і для вчителів. Але разом із певними приємними подіями є чимало проблем, які обов'язково потрібно вирішити, аби вони не накопичувалися і не ставало їх більше. І тому до студії ми запросили людину, яка дасть фахові відповіді на найважливіші питання, які стосуються сьогоднішньої теми. Отже, Інна Олександрівна Котик, кандидат психологічних наук, докторант Інституту психології Національної академії педагогічних наук України, доцент кафедри психології відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». Вітаємо вас, Інна Олександрівна. Доброго дня, Галина Васильівна, доброго дня, шановні глядачі. Я теж приєднуюсь до цих привітань, і вересень настав, і він такий теплий, лагідний був для нас, зараз трошки змінилася погода, і, можливо, змінилось настрій у діточок. Теж є підстава поговорити, що відбулося за цей тиждень, як дітки адаптувалися до навчального року. І, власне, ми з цього питання і розпочинаємо. А ви, шановні телеглядачі, також можете доєднатися до нашого спілкування за телефоном 61 16 06 або ж надіслати свої бачення електронною поштою. Отож, Інна Олександрівна, адаптація до першого класу діток. Тому що і батьків, відповідно, і педагогів є. Я завжди люблю, коли даю поради чи рекомендації як психолог, психотерапевт, дивитися в глибину, щоб батьки розуміли це, завжди таку просвітницьку роботу. З наукової точки зору адаптація – це дуже глибинний процес, який стосується всього живого. Усього живого і, можливо, навіть неживих якихось процесів неорганічних, які відбуваються в нас на земній кулі і, можливо, в межах Всесвіту. Що це таке? Це дослівно в перекладі пристосування до чогось нового, до якихось процесів. Де воно береться, це пристосування, і яке воно має функціональне значення? Безумовно, без адаптації не вижило б суспільство, не вижило б цивілізація і не було б розвитку загалом. Як це відбувається? Кеннон і Бард, американські психологи, почали таке питання собі задавати і прийшли до процесу гомеостазу. Що це таке? Це будь-який організм, будь-яка жива істота і будь-яка психічна функція, психіка людини хоче бути збалансованою, врівноваженою, хоче бути стабільною. От, скажімо, зараз я з вами говорю, і ось ця водичка, яка в склянці, починає хилитатися. Так, і функція така, набути рівноваги. Для чого це хилитання? З єдиною метою – набути рівноваги. Але воно хилитається, гомеостазу немає. Включаються автоматично, коли щось відбувається не так, щось вибиває гомеостаз, внутрішні процеси якісь. Це може бути хвороба, це може бути якісь зміни у психіці людини. І зовнішні процеси. Дитинка переходить, скажімо, з садочку, чи вона була вдома, переходить у школу, в якийсь інший, зовсім інакший етап. І як би ми не готували, ми не можемо передбачити всі ті процеси, що є, і безумовно включиться оце. В гомеостазі щось відбулося, щось не так. Отже, включається адаптація. З якою метою? З метою, це як хвороба, щось не так, каже організм. Ми не в стабільності, ми не в рівновазі. Потрібно щось робити. Потрібно щось терміново, хвилюється організм, щось робити. І включаються ці механізми таким чином, адаптаційні, щоб дати час вирішити це питання. І одна єдина мета – повернутися назад, бути в балансі. Але ми не можемо повернутися в минуле, бути в садочкові, бути в такому регресі. Я сподіваюся, що не треба, це такої потреби не має бути. І хочемо, чи того не хочемо, мусимо рухатися далі, оці процеси. І тоді треба виробити якусь нову якість в психіці, нові властивості, стати на новий крок, якийсь в пізнавальних процесах, в емоційних, вольових, мотиваційних. А для чого? Що треба зробити, навіщо ми туди йдемо, і що там ми забули, власно, так. І діточки йдуть до школи, і таким чином гомеостаз каже, щось не гаразд, не в балансі, і починає вироблятися щось нове, новоутворення, і таким чином зростає психіка дитини. І інше питання, Олександровський каже, що це певним чином стрес. Зрозуміло, що. І ця адаптація триває місяць, не менше. І якщо все проходить гаразд, ось ці всі коливання, ви бачите, у нас вже в склянці заспокоїлися. Так. І протягом місяця в нормі оці всі мають заспокоїтися. І тому одразу діточкам треба сказати, дай час, все прийде до ладу.
ми не можемо повернутися до садочку. Ти ж не хочеш бути на горшечку сидіти там. Ну це ж би Звичайно. було дивно чи соску там смоктати. Ой, вони так. так всі хочуть бути дорослими. Я Так, дорослий, так. я ж. А потім починають з парти виймати іграшки, ляльки, і дуже ходять до садочку провідати виховательку, що там робиться в тому садочку, як відбувається. І Олександровський каже, що такі є моменти регуляції, 5 моментів регуляції. Перший – це система контактів. Це батьки, дорослі в школі, інші дітки, чи старші брати, які кажуть, буде все добре, ти побачиш і підеш, і все налагодиться. Друга система – це дитина сама шукає інформацію, сприймає, чує якусь інформацію, вже готується до того, як їй самій бути в цім. Ця система така працює на рівні фізичному якомусь у нас, це активація сну. Багато інформації, втомилася дитинка. 4-й урок, який треба висидіти, уроки по 35 хвилин, буває і десь і перерву захоплює, де інформацію дає вчителька, це не відпочинок може бути. І дитинка починає засипати. І в дуже багатьох школах, на Сході особливо, і в Азії, дозволяють діткам вийняти коврички чи подушечку і поспати. Подрімати декілька хвилин, вчителька бачить, відбувається щось, і вона собі і так дозволяє діточкам відпочити. Інколи ми бачимо фотографії, де в китайських школах діточки на підлозі сплять, ну, зрозуміло, за нормальних умов, або навіть і на партах. І це абсолютно, ну, які для цього безпечно зроблені. І дітки спочивають спокійно. Тоді, як в європейській школі, і ми до цього рівня відносимося, немає такої можливості. І включається функція активування. Мені і так зле, але треба розплющити очі і працювати. І тоді відбувається функція гіперактивації, яка дуже виснажує нервову систему. Дитинка починає щось шукати, десь щось, і це сигнал для вчительки, то ненормально, нездорово, що дитина така гіперактивована, працівлива та агресивна, можливо, чи плаксива, і може треба зробити перерву. 4-й механізм – це система емоційного реагування. Я зараз зачепила, це дитина може плакати. Або сміятися, дуже дивно сміятися, і в народі кажуть, сміх без причини, ознака дурачини. І це не зовсім так. Тут може ознака збереження. Бо захист, такий самозахист. Так, захист. Щось не так, я вже просто не можу з цим відбутися. Якийсь такий... Інколи і в дорослих таке буває. І в дорослих таке теж буває. І, безумовно, спрацьовує такі ендокринні гуморальні регуляції, коли є викид певних у нас речовин, які просто починають збалансовувати, врівноважувати ці процеси. І добре, коли дитина готова до цього, і на фізичному рівні це все є. Тоді ми можемо говорити, що психіка в безпеці. Інна Олександрівна, якою має бути психологічна підготовка майбутнього першокласника, щоб убезпечити різноманітні негативні моменти? Не можна бути готовим до всього. Так. Абсолютно до всього. Але готовим бути до змін і до того, що буде відбуватися, щоб дитина була готова, що щось цікаве буде, і сприймати проблему не як проблему, і конфлікт не як конфлікт, а щось цікаве. Щось є, щось відбувається. Ну, скажімо, коли я йду по дорозі і в мене підбори там зламалися. Не треба сприймати це як трагедію, йти в такому вигляді. Це ж цікаво, тому що будуть нові туфлі, будуть нові підбори, і буде щось нове. А в цей час розглядають люди, хтось допомагає, і відбувається. І от якщо мама так сприймає життя, дитинка переймається сприймати так життя позитивно, і так позитивно входить в щось нове весь час. Взагалі, хто це приходить в школу? Оце шестикласник, шестирічка ця, 6 років зараз. Що це за особистість? Що це за особистість? Ну, уявімо собі, що ми знаходимося на якійсь планеті і не бачимо діточок. І якби це ми подивилися як інопланетяни. Це така особа жіночої або чоловічої статі, а в 6 років дуже чітко вони вже знають, якої вони статі. Ну, хлопчикам рожеві колготки чи панчошки української ви не вдягнете. Ні, це точно. Це точно. А дівчинка не захоче якийсь чорний портфелик може, чи буде якісь бантички там, чи буде якось себе прикрашати, і це також. Тобто це особа чоловічої чи жіночої статі, яка має 110, уявили? 120 сантиметрів зросту, 19-23 кілограми ваги, яка має на цей момент артеріальний тиск 100 на 70 мм ртутного стовпчика, дихання 23-25 у хвилину, вдихів, відповідно, і видихів у хвилину. Людина, яка любить поїсти, у цей момент в 6 років дуже починають розвиватися багато систем, і це виникає такий апетит, поїсти хочеться, яка шалено бігати хоче в цей момент, м'язова система, ганяти, гасати, гратися.
Вивчати все емпірично, продовжувати ось досліджувати все, листочок, все, що відбувається, щось схопити, все треба вивчити, дивні смаки, які мама каже, не можна. Ви так цікаво розповідаєте, от я це все уявляю, дійсно, як якийсь інопланетяни, такі маленькі. І такий маленький інопланетянин, який вже вміє спілкуватися з дорослим, і знає, що кому можна сказати, як можна вже дошкуляти дорослому, як можна пожартувати над ним, вже є такі ці моменти комунікативні, як з однолітками спілкуватися. Вже є емоційно-вольова сфера, дівчинка може надутися і не спілкуватися, ображатися, проявляти інші такі моменти. Чи, скажімо, хлопчик може там агресивно, по-різному сприймати якісь речі. Дітки можуть тривожитися, хвилюватися, але вже можуть контролювати себе, планувати якийсь розклад, якийсь графік, якийсь все. І завдання мами, безумовно, це турбота про безпеку, про адекватний психічний розвиток дитини. І тут я б сказала, чи завжди мами готові до того, що їхні дітки підуть в перший клас. Це також питання. Це також питання, тому що для мами це зміна розкладу дня. Не завжди є продовжений день, і в 12-й годині мама вже має забрати дитинку, і приготувати обід, і турбуватися за ці уроки, і все інше. Дуже багато з'являється чогось нового, бо в садочку мама відвела вранці. І о 5-й годині, чи там о 6-й, коли там, як в якій, мама забрала, і фактично далі дитина турбується більше про харчування, там, про спілкування, аніж про такі навчальні процеси з дитиною. І якщо заздалегідь готувати, що вихідні дні присвячуються діткам, і дітки ходять уже на підготовчі класи до школи, саме до тієї школи, і може вже до тієї вчительки, до якої там приглядаються, з цим теж є проблема. Вільного такого вибору не завжди є. У нас така територіальна система в Україні. Є школи, до яких можна за вибором піти, там як гімназії якісь чи якісь приватні школи, а в основному це така територіальна система, і вибору немає. Прив'язана, так. Але вже тут з учителем може бути полегшено, може бути вибір якийсь. Оксана, коли можна сказати, що от дитина вже готова йти в перший клас? Які є такі психологічні дослідження в цьому напрямі? Дякую за запитання. Ви знаєте, якщо переколошматити літературу, я ось принесла глядачам, є такий психологічний інструментарій, який не тільки для психологів і для батьків, і він є у вільному доступі, як в інтернеті. Я не знаю, як це показати. Будь ласка, розумові здібності дитини. Так, воно у мене вже затерто, тому що я цим користуюсь часто. Зрозуміло. Психолог користується такими моментами цікавими. І будь-хто з батьків, це інститут психології, де я докторантом, такий інструментарій готує для батьків, для вчителів і для психологів. Будь-яка мама може познайомитися заздалегідь і знати, чого вимагають від дитини, що орієнтовно має бути, щоб дитина почувалася комфортно, і щоб оця процес адаптації пройшов дуже швидко, дуже безболісно, без втрат для здоров'я дитини, і щоб дитина була продуктивною, щоб ці новоутворення розвивалися. Отже, перше – це фізіологічна готовність. Зрозуміло, що м'язова система розвивається, кісткова ще не готова. І тут мама повинна знати, наприклад, що є зоромо-моторна координація, і інші ознаки відносно того, чи там зріст, вага дитинки, чи ці параметри, що я сказала, відповідають. Дуже легко перевірити, скажімо, попросити дитинку ручкою торкнутися вушка через це вушко. І якщо в дитинки іще немає потрібної довжини рук і так далі, зрозуміло, що буде проблемка з писанням, і дитина не готова. Так і так само з цією подивитися, до речі, чи вона симетрично це може робити. Далі дуже просто. Можна попросити дитинку, дати їй долоньку, прикласти ручкою до долоньки і попросити кожним пальчиком пошевелити. Окремо, не дивлячись на пальчики на маму. Є проблемка, оці два пальці важко включаються в діяльність, що немає координації. А якщо більше пальців на 6 років, то буде проблема з письмом. І тобто дитина перевантажить систему свою опорно-рухову і, безумовно, будуть з цим проблеми. Є дуже багато тестів, наприклад, називається такий «Ріжки і перемога». Можна попросити погратися з дитиною ось це. Вікторія, перемога, їй ще вивчить абетку слова, а це ріжки. Вікторія, перемога, можна корона казати, там, ріжки, і це, повірте мені, що це не просто, я готова, до школи тест показала, 44 роки, це зовсім не просто дитинці, в 5 років дитинка ще цього не зробить, в 6 не завжди, інколи дитина готова в 7, і батьки мають мати здоровий глузд, не спішити з цим, бо інколи віддають в 5,5,
і потім мають проблеми зі здоров'ям дитини, з зором, бо ще є проблеми навантаження зорового, коли немає цієї потрібної акомодації і все іншого. І це легенева система, серцево-судинна система, усе інше. Це фізіологічна готовність, ну, орієнтовно. Чи готова ручка дитинки крапочки поставить в потрібному місці, є такі тести різноманітні. Чи може дитинка скопіювати букви, які ніколи не бачила, будь-якою мовою, тарабанською, як ми кажемо, бо їх буває вчать уже дитинкою, то вона може. Як при цьому почувається її ручка, чи є розслаблення в руці. Це все, що робить психолог, і в садочку теж перевіряють діток, і коли в школу беруть. Будемо сподіватися, що професіонали працюють. Друга – це така психологічна готовність. Перевіряють когнітивну систему. Пам'ять, мислення, увага, уява. Бо якщо увага розсіяна, і дитина ще зовсім не готова до вільної уваги і дивитись на вчительку якийсь період, так, цей весь час, а ще як вчителька в одному місці стоїть, уявляєте, що відбувається з дитиною. Їй треба рухатися, складно. І увага в неї не... абсолютно не зосереджений ще так, і немає вольових структур, і висидіти цей час важко, діти починають проситися, можна в туалет? Можна ще кудись? Це не тому, що дитина хоче щосекунда, може і так, але це тому, що нема витримати вже просто змоги ніякої це. І безумовно це також сформованість емоційної. Може дитинка ще має такий розбаланс в емоційній системі, таку гойдалку, що ще не годна зосередитися в емоційному плані, може плаксивою бути, чи навпаки емоції такі неадекватні, незбалансовані. І це теж є тести, які перевіряють. І дуже важлива соціальна готовність. Тобто, чи розуміє дитина, є тести Єрасика Керна, Гінзбурга на мотивацію, дуже багато методичного матеріалу, який дуже легко в ігровій формі перевіряє. Ну, наприклад, можна запитати, дитинка має знати свій вік, вона має знати свою будову тіла, і як це працює, те, що всередині є, і те, що назовні в такій звичайній формі. Дитинка має знати, де вона живе, хто її батьки, як їх звати, бабуся, мама, тато. Вона вміє відкривати ключем, а це не просто в цей вік, двері, пробочку, елементарні такі, наливати склянку водичку, не розливаючи. Дитинка має вміти масу таких навичок соціальних, щоб побачити, що вона готова працювати в школі. Сама складати портфелик, знати, що за чим складати і як, бути охайною, вміти вдягнутися сама, зашнуруватися, чи якісь там наліпки, чи що там відбувається в одязі, вміти зачесатися. Ну, такі соціальні навички, вміти спілкуватися з людьми, знати, що є, які правила поведінки. Ну, є безліч таких ознак. В цьому контексті мені подобається німецький підхід, бо в нас вони такі всі більш, якщо книжечку взяти, все-таки більше для науковця і для психолога-професіонала. Якщо ви дозволите декілька слів про... Будь ласка. Я думаю, що ми всі знаємо таке бережне європейське ставлення, особливо німецьке ставлення до дітей. І в європейській культурі дуже, і ми, українці, маємо вже таке європейське мислення і до цього дотримуватися. Фолькер, німецький психолог, який займається проблемою готовності дітей до школи, розробив цілу систему, і вона впроваджена в німецьких школах, і в кожного з батьків, які починають вже з 3 років, є така роздруківочка. Вона є в мене на Фейсбукові, будь-то глядачі може зайти, подивитися, скопіювати, відкрити. От задаєте моє прізвище, ім'я і можете мати доступ до цього. Є 25 критеріїв, дуже простих, доступних. Ну, я так швидесенько, якщо дозволите, бо я так всі можу і не пропустити. От коротко, самостійність, допитливість, суспільне життя, поведінка дитини, терплячість, упевненість в собі, охайність, сім'я, мовлення, читання, письмо, орієнтація у місцевості, бо це важливо, щоб дитина правильно сіла в транспорт і змогла вийти і в школі навіть орієнтуватися. Правила дорожнього руху, поводження з телефоном, телевізор, що може вмикати дитина, що не може і як, і розрізняти, що де документальний фільм, а де мультфільм, де мультфільм, а де те, що розвивальна програма, те, що не розвивальна програма. Книги з картинками, які дитина може працювати з ними, комп'ютер, який може на таких навичках знати, і що можна з комп'ютером, які ігри і скільки. І чітко знати, що проходить час і вже гра. Це складновато, мабуть. Так. Знати про своє тіло як
як сказала я, про хвороби елементарні, щоб вміти пояснити вчительці, що відбувається з нею. Щоб своєчасно сказати, що тут стисло, чи там шкрябає, чи тут болить, якимись простими Відчуття такими такі доступними доступними словами. словами. Дитина має знати про життя, про смерть, як не дивно, це важливий параметр, про спорт, про статеве виховання, повагу до протилежної статі, природу і рослини. Це основні параметри. І тоді, наприклад, батьки дивляться самостійність, що має вміти дитина. І прописано, і так готувати. Наприклад, самостійно, я сказала вже роздягатись, вдягатись, ходити в туалет, мити сама руки, шмаркатися в носову хустинку, знати, як користуватися смітником, відрізняти праву-ліву сторону, вміти рахувати до 10 вільно, не використовуючи пальці, знати адресу, вік, вміти купувати за мілким списком, якимсь позначенням чи малюнком батьків, ідентифікувати гроші, монети, банкноти, знати поняття власність. Це моє, а це вже в сусідки по партії, і я не можу це брати, а це щось загальне наше є. Включати, виключати воду в крані. Ну і робити масу інших речей, які має знати. Мене здивувало параметр природа. Бо я сама не зовсім виявилась добра мама по цим критеріям і не знала якихось речей і завжди вчуся. Що з приводу природи мають вміти діти? Хоч раз промокнути до нитки. Ой, тільки щоб не кашляли потім, так. Від чого? Від дощу, мабуть. Від дощу діти ще ніколи не вмирали, слава Господу, як то кажуть, і природі, і вмирати не будуть. І про те, як промокнути, і як убезпечити себе, потім зняти, перевдягнутись, дитина має вміти. Допомогти тому, хто впав десь на природі чи на вулиці, і самому піднятися, якщо впав. Як трапилось Так, таке. як трапилось таке. Хоч раз вимоститися, як хрюшка під час гри, хоч раз. І потім вмитись, зрозуміло що. Хоч раз побудувати курінь. Хоч іграшковий, який з дітьми граються. Хоч раз знайти пташку, чи якусь тваринку, чи якусь рослинку, що зацікавила там. Хоч раз здути пух із кульбабки, спробувати ось ці такі звичайні дії. Посидіти коло багаття, під наглядом батьків, зрозуміло, хоч раз загратися на вулиці до темряви. І мене цікавило, як пояснює автор це, що дитина не має боятись темряви, коли сама загравається, це природній процес, і тоді реагує абсолютно адекватно на темряву і абсолютно адекватно нормує свій час, що вже небезпечно і пора вже йти. Це дуже цікаве запитання. Так. Місто Могилів-Подільський, Ірина Вишня. Ви дуже гарно розповідаєте, просто приємно слухати, але зазвичай психологи, які все отак гарно розповідають, ніколи не мають своїх власних дітей. От цікаво дізнатися, у вас є діти? Розкажіть, чи у вас є діти? Дякую за запитання. Ви знаєте, ви правдиво кажете, що, на жаль, так в Україні склалося, і в пострадянському суспільстві маємо такий спадок, що дуже багато теоретиків, або то теоретик, або то практик, психолог. Я вже, знаєте, думаю, що це вже пережитки, які минулі. І на сьогоднішній день фахівці поєднують це, і теорію, і практику, і це просто неможливо без цього. Я активним психотерапевтом і науковцем, і це поєдную. Я мама 2 діточок. Моя старша дочка завершила Вінницю фізико-математичну гімназію номер 17, Шевченко університет за факультетом кібернетика, потім в Австрії магістратуру і зараз працює в Майкрософті. То я думаю, що я вам відповіла щодо того, питання. чи робила я помилки так. Це життя. Так, робила, але діти мають знати, що мама може помилитися і може виправити деяку помилку, і є помилки, яких не можна допускати, це зрозуміло що. І зараз я маю сина, йому 8 років, бо дочка вже доросла, я вважаю, і взагалі до дітей у мене ставлення як до дорослих. Дорослі люди, і я спілкуюся з ними як дорослими, і так само в терапії. Ніколи при третій особі про дитину не буду говорити, навіть коли це маля, яке ще не розмовляє. Так що все гаразд. Що я звернусь. І запитаю, ти підтримуєш нас, що ми маємо тобі такий масажик зробити, ти згоден? Та дитинка все розуміє. Все розуміє, все згоден. І Так. ще одне запитання, місто Вінниця, Ірина Машна. На ваш погляд, 6 чи 7 років все-таки краще віддавати дитину до школи? На жаль, на сьогодні чітко державні вимоги не викладені 6 чи 7 років. Власне, змішаних багато є таких от перших класів. Моє суб'єктивне враження, і певно, що Міністерство освіти може зараз критикувати мене там і так далі, це дуже індивідуально.
Якщо по критеріям готовності якась дитинка, от, наприклад, мій син, він по фізичним критеріям готовності і по соціальним, він був готовий, але мотиваційно до школи він не хотів. І ще грався з машинками, з усім, тобто такий вже дорослий собі хлопець, який за зростом вже переважав ці параметри. Але, скажімо, на момент 6 років він ще не був, і тому вже було аж за 6 йому, тоді він пішов до школи. Дочку ми принципово віддали в 7 років, тому що вона навпаки фізично не була готова. Вона була маленькою, худорлявою, були проблеми із апетитом, десь вона і хвороблива була, і тому принципово не віддавали. Це рішення батьків. Дуже вас прошу, батьки, не перекладайте відповідальність на Міністерство освіти. Так, є рекомендації, загальні рекомендації, але тільки ви, батьки, знаєте, як вашій дитині треба. І що вона хоче. Але я би категорично була проти віддавати діток в 5,5, коли ще дитині нема 6 років. Навіть якщо візуально дитина виглядає на той вік, прості примітивні проби показують, що дитина ще не готова в якомусь з цих параметрів. Не треба спішити. Життя, воно, ми встигнемо, усе встигнемо. Однозначно. І, Оксана, мабуть, дуже важливо сформувати позитивний імідж школи, так? От як це зробити перед дитиною? Щоб мотивація була, як ви говорили, щоб захотів чи захотіла йти до школи? Ви знаєте, дуже важливо, бо школа – то не є приміщення. Багато хто турбується більш, і це добре, і щоб там комп'ютери були, і матеріальне забезпечення, все це добре. Але дошку, що поки що ніхто і крейду не відміняв. І важливішим за будь-які там матеріальні параметри, хоча я кажу, що це важливо, щоб в теплі дитина була і було забезпечено, так. Бо школа – це дитина і вчитель, перш за все, і безумовно батьки. І то безумовно важливо, щоб дитина хотіла в школу, могла, і щоб вчитель був таким, знаєте, чекав цю дитину до цієї школи. І я знаю таких вчителів дуже багато в Україні. І не в зарплаті навіть діло, а в цій любові і в цій готовності. І педагогічний колектив – це є основа того, як зустрінуть дитинку. Вчителі насправді готуються ще з серпня. Може, про це не знають батьки, але це, знову ж, щоб все було обладнання, щоб всі були книжечки дітям, телефонують, спілкуються з батьками, проводять співбесіди, консультування. Ви знаєте, дуже багато залежить від, ще раз кажу, колективу, від батьків. І я в перерві вам, Галина Васильівна, розповідала, що в Інституті Україна, як це, що ми кажемо, впевненість в собі. Як одна моя студентка Поліна, я переказую їй вітання, вона дозволила мені це сказати. Так. І я кажу, ми можемо перевестися в інший клас, де є мультимедійне обладнання. І Поліна так гордо сказала, мені важко їздити на колясочці цій, і хай привозять сюди обладнання. Так гордо, впевнено. Навчіться так, гордо, впевнено відстояти права своїх дітей. Інтереси. Для цього є батьківський комітет. І якщо це не означає сваритись з вчителем щось ще, але впевнено і гордо сказати. І попереджати про те, про особливості своєї дитини. Наприклад, в Британії не дозволяється кричати на дітей вчителям. Абсолютно. Підвищення голосу. І важко визначити, але якщо дитина сказала, довіряться дитині, потім будуть спостерігати за вчителем, вчитель буде профнепридатний, якщо він крикнув на дитину. А в нас вчителі гарлапають, давайте ще скажемо про кількість діток. У нас 28, від 28 дітей відкривають клас, 28 діток. Тоді, як в Європі, це може бути 12-14 дітей. А 28 – це ідеал, а буває так, що школа переповнена. Я знаю вінницькі школи, де є 38-40 дітей. І уявити собі цей шум, але знову ж треба привчатися, адаптуватись до того і вчитись говорити тихо, тому що не в голосі діло, а в ставленні до дитини. І тому на ваше питання я б сказала так, що від рівня колективу, від батьків, від їхньої готовності батьків і від діточок, від того, які діти прийшли до нас. Ви сказали безумовно, я з вами погоджуюся, дуже важливу роль відіграє вчитель. Але як же ж його підібрати дитині? Як дізнатися, що це саме той педагог, якому можна довірити найдорожче? Я вже сказала, що, на жаль, так стається, що територіальний принцип поки що працює. Але, безумовно, батьки вони не зобов'язані і вони можуть перейти, і це допускається. І якщо в школі є декілька вчителів перших класів, безумовно, що психолог, чи директор школи, чи зауч по молодшій школі, який відповідає, він підбирає, добирає, дивиться дитинку і так далі. Але скільки б тестів, я вам не сказала як батькам, скільки б, я вам скажу один принцип. Є отакий момент,
відгук, принцип Тойнбі називається. Я глянула і зрозуміла, це моя дитина, а вчителька глянула, а дитинка глянула, це моя вчителька. І це в секунді відбувається цей контакт. Все, вони зв'язалися, і це видно далі. Якщо дитинка так поглядає на вчительку, можна дати 3 спроби. І ще поспілкуватись, проаналізувати, поговорити. Якщо не відбувається цього контакту з 3 спроб, варто шукати когось іншого. Можливо, дитина не зможе адаптуватись по типу темпераменту, по характеру, по якимось інакшим параметрам. Так що все може бути. Ви знаєте, є ще така цікава ситуація. Інколи ми спостерігаємо, що дитина пішла в 1 клас, ніби все гаразд, а потім в неї пропадає бажання вчитися. Виникає бажання більше гратися. Чи можна робити кроки назад, віддавати в дитячий садочок, чи все-таки якось з дитиною попрацювати, щоб вона оте коливання, про яке ви говорили, щоб воно все-таки заспокоїлося і був крок вперед. Так буде. І викладаючи у педагогів, я завжди як психолог кажу таку річ. Коли дітки пішли в якийсь регрес через перевтому, це ваша вина. Ваша. Ви доросла людина, яка володієте неймовірною кількістю знань, умінь, навичок, і це ваша турбота. Якщо дітки почали десь там вже приносити якісь іграшечки, машинки, пістолетики, і це ще нормально в 1 класі, десь там ховаються, нехай це не буде сховано, не робіть це, будьте правдивими. На цей момент діти пішли в маленький регрес. Включіть це в діяльність, в гру. Нехай ці дітки, можна сказати, що в кожного є свій секрет. І давайте зараз маленький секрет, який хтось може відкрити, може в когось під партою є якась лялечка. Витягуйте. Чи іграшка, чи може вдома ви дуже тяжко покидали цю іграшку, лялечку. Виймайте, ми познайомимося. І можна далі і рахування робити, і гру читання, і які завгодно рольові ігри. І вчитель не зобов'язаний в межах предмету, особливо в 1 класі, просто отак іти, знаєте, по програмі. Ні, зараз буде у нас буква А, там, і все. І ми не можемо від цього відступити. І може найкраще, хай ці діти зараз включаться в таку рольову гру, і десь зміниться якийсь ось цей розклад і перенесеться, а потім вони цю літеру А, і Б, і В вивчать за таку вчительку. Безумовно, так. У нас є запитання. Так. Добрий день, говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго дня. Доброго дня. У мене запитання до шановної гості студії. Скажіть, будь ласка, в рамці того, що ви сказали про велике наповнення вінницьких шкіл і неможливість вчителя приділити уваги значної діткам і що це потребується, певна річ. Скажіть, як, на вашу думку, децентралізація, яка має відбутися в нашій країні, чи стараються, щоб вона відбулася, і в подальшому і укрупнення відповідно сільських шкіл, як ви вважаєте, як це вплине на успішність дітей, при тому, що добираються вони до місця навчання, будуть добиратися, при тому, що пізно додому, як і вчитель, і батьки, в світлі ви гарно розказали, як ви, на вашу думку, можна приділити необхідну увагу буде дитині? Дякую. Я є психологом, я не займаюся політичними процесами. Безумовно, ми можемо прогнозувати як завгодно. І безумовно, ми, батьки, можемо впливати і казати, що ми не хочемо, щоб діти так далеко їхали. І, можливо, але є якісь процеси, які від нас не залежать, в тому числі економічні. Що ми можемо зробити з тим, що є? От є, як є, наприклад, переповнена школа. От це питання просте, яке ви задали, що з цим робити. ж можна призначити, графік скласти, коли одна мама з батьків, чи там тато, чи там хтось родич, приходить в школу, є помічником вчителя. Тобто допомагає діткам на перервах і вчительці роздати роздатковий матеріал, що вона вже більше уваги. З дозволу адміністрації це все можна зробити. І допомагає, наприклад, діткам шнурочок там зав'язати, щоб не вся вчителька це робила. А десь допомагає піти в їдальню, відвести їх, вишукувати їх. Десь перевестися в музичний клас там і все це. Увечері, чи може по уроці, вчителька спілкується з цим сьогодні представником, таким котренером її, чи вчителем, помічником вчителя, і пише завдання, що дітки мають зробити те, виконати так, звернути увагу на все. Потім створюють групу,
Фейсбукові, в якихось інших соціальних мережах, там, Viber, WhatsApp, все що завгодно. І мама перекинула ця чи тато усім по мережі. І сьогодні вона відповідає, сьогодні вона може вже більше взяти відповідальності за це. Але вона не приймає жодних рішень, вона просто є таким інформаційним джерелом, полегшує працю вчительці. І якщо в школі, ви кажете, навпаки, укрупнюють, бо там може бути 2-3 особи Так, в і школі. наприклад, між великі селами там віддалі. відстань десь 20 кілометрів, чи я не знаю, як там по нормах, скільки там може бути, що можна звести. Але коли 3 дитини в класі, Ви знаєте, це ж також не якщо діло. дітей і так роблять в Європі, і так роблять в Америці, є шкільний автобус, це не є проблема. Коли цей шкільний автобус чітко по розкладу приїжджає на зупинку, забирає дітей, конкретну дитинку, якщо її немає, то турбуються там, хвилюються, телефонують і так далі. І дітки в веселих такому настрої їдуть як подорож ціла. І ця вчителька, яка з ними, чи, скажімо, хтось, хто відповідає з школи, може педагог-організатор, може психолог, ще й ігри поведуть, і з дітками поспілкуються, і перевірять, який в кого бутерброд сьогодні, і щось буде готовність до школи. І знаєте, я не прихильник того, що якщо щось нас не влаштовує, то ми маємо це там катастрофічно збурювати, ми можемо спробувати в цих умовах, якщо вони використають на нашу користь. Чому ці діти не можуть 20 хвилин поспілкуватися, погратися, проїхати автобусом, подивитись на природу, чи подихати свіжим повітрям, якщо є. Але якщо це адекватні умови, теплий автобус, відповідно, педагог-організатор і все інше. Я вважаю, що це цілком природно, бо в класі, де 2 дітей, не буде групових процесів. От це буде якесь індивідуальне навчання, але не буде абсолютно оцих групових процесів, гри якоїсь, рольової, яка дуже потрібна діткам. Ну, я вважаю, що це теж не на користь соціалізації. Такі маленькі класи, де 1-2 дитини. Запитання знову до вас із Літина. Константин Бережнюк. Як ви дивитесь на те, що говорили про багато класів, про багато учнів в класах, а якщо дійсно займатися тільки індивідуальним навчанням для дитини, це більш краще чи все-таки ні? Це, власне, те, чого ви вже торкнулися. Ви знаєте, я вже торкнулася дещо, і я хочу так і навести приклад. В університету Україна, де зараз я працюю, під керівництвом директора Давиденко Ганни Віталіївни проводяться такі дослідження із інклюзивного включення. Йдеться про дітей, які мають особливі потреби, бо тут саме ми будемо говорити про таке індивідуальне навчання, за якого приводу дитина має право, підстави на це. Це певні обмеження в розумовому розвитку, в фізичному розвитку. Це дітки, які мають ДЦП, це дітки, які мають аутизм, це дітки, які мають різні форми психотичних проявів або невротичні, ну і є на те підстави. І приїздив фахівець із США Кауфман і буде приїздити в Україну. Я думаю, що університет відкритий, приходьте, будь ласка, спілкуйтесь, контактуйте, матеріали, які є, копіюйте, розміщуйте. Це чудовий досвід того, як діти, які мають обмеження, чи студенти, які мають обмеження, ефективно включені в групу. Зарубіжний досвід – це США, Канада, які дуже почали бити в набат з цього приводу. Дитинка, яка за склом, діти за склом їх називають, сидить і дивиться, як всі йдуть в школу, а вона сидить у візочку і почувається дискомфортно, приходить вчителька, вони вдвох сидять. Так, це якась така довірлива атмосфера, і може коефіцієнт корисної дії от тут буде в чомусь конкретно в науковому, але ми не будемо мати ось цієї соціалізації, ми не будемо мати дитину, яка готова бути в суспільстві і бути з цим. Ну де та дитина навчиться якесь слово навіть казати не таке, як треба? Це треба пройти. От уявіть собі, дитина, яка не чула цього слова ніде, і тоді зустріла на заборі щось там написане. Вона має орієнтуватися, що то таке і як з цим бути. Це вже її рішення, вживати чи не вживати. Ну, так, але ми живемо в світі, і дитина має бачити різні процеси, як позитивні, так і негативні. І тому я вважаю, що отаке поодиноке, можливо, в разі, от дитина має зараз якусь хворобу, з якихось причин не може рухатися і має проблеми, нерухома. І так було, що коли я ще вчителькою працювала, я лягала поряд з дитиною, ми брали ось так екран, монітор, і ми писали, бо дитина була травмована з хребтом. Потім дівчинка одужувала і йшла в школу, як вона тішилася тим. Що вона вже Але в нас якісь були такі секретні розмови, і вона завжди знала, що я її підтримую. Безумовно, це одне, але я би за інклюзивне була. Дуже щоб все-таки вони досвід. приходили в середовище. Вони мають бути нормально. соціалізовані. Абсолютно, але розумієте, що тут має бути невеличкі групи, дітей-класи, мають бути для цих дітей відповідні пандуси, туалети, де може цей візочок заїхати. І має бути соціальний працівник прикріплений до конкретних діточок.
і абсолютно обходяться і являються такими членами суспільства, як ми всі. Це знаєте, це якийсь такий шовінізм. Це уявіть, що в магазинах пропало, я зараз, бо політики так от не завжди гроші економлять, не зрозуміло чому. Шановні політики, уявіть собі, що в якийсь момент пропало з магазинів абсолютно все чоловічі вбрання. Як би себе ви почувалися в цю секунду, щоб ви не мали штанів, чи мусили вдягатись, як там, і так далі. Оце так почувають себе діти, інваліди, котрі не мають пандусів, котрі не мають обладнання, котрі не мають доступу до суспільства. Речей так, і сидять за склом. Як воно почуватися за тим склом? Тому дякую за запитання. Я просто прихильник інклюзивного, бо є досвід в різних країн включення навчання. Все набагато краще, коли є така от метода, так? Інна Олександрівна, ви, окрім того, що ви займаєтеся науковою викладацькою роботою, ви ще маєте певний досвід спілкування із людьми, які потребують психологічної підтримки, психологічного розуміння. Як говорить ваш досвід про те, чи звертаються до вас батьки, де є така ситуація, що дитина не адаптувалась до навчального процесу? І, власне, які ознаки відсутності адаптації до навчального процесу? Найважливіші такі 3 ознаки – це проблема з сном. Або дитинка надмірно спить, приходить і днем спить, і так можна виділити час, але ви бачите, що сном є проблема, або нам не спить, або сон тривожний, щось сниться, сіпає ніжками, коли до того не буде, буркоче, або прокидається надмірно багато разів, тобто сон тривожний, щось не так. Або такий сон, що випала дитина в сні, і як знаходиться в такій глибинній стадії, що мама добудитись вранці не може ніякими методами дитину. І це перша ознака, що щось пішло не так. Друга ознака – проблема з харчуванням. Дитина починає відмовлятись від їжі, або міняються вподобання, або дитина надмірно багато їсть, як не їла колись, тобто є вже щось, що треба бути такою увагою. І поведінка. Дитинка починає бути плаксивою, дитинка починає бути нервовою, не виконує якісь зовсім прості речі мами, які вона там каже. Наприклад, допомогти мамі там накрити посуд на стіл, чи дитина не включається в загальносімейні справи, які були, міняється поведінкові, стає агресивною відносно молодших чи старших братиків, сестричок, чи агресивною відносно тварин своїх, починає сіпати кота за хвоста, чи якісь такі речі відбуваються. Або ви бачите, що дитина все в неї б'ється, усе в неї ламається, коли до того такого не було. І от це сон, харчування, поведінкові акти – це те, що нам може свідчити, що щось не так. І ви мама, і ви маєте бачити щодня це. Бо це ваша є основна робота. Не там робота – це добре, але це і мама, і тато, вони забувають, що це теж їхня робота, яка на першому місці, перш за все. І в цей час, що вони вільні від роботи, такої, що професійної діяльності, вони мають бути тут з дитиною весь час, відслідковувати, хто має бачити, що з дитиною. Так. І тоді починаються збої, дитина починає бути тривожною, дратівливою, агресивною, дитина починає бути або замкненою, теж таке може бути, щось там може з однокласниками відбулося, щось може вчителька сказала і не звернули увагу, а дитині дуже надмірно, чи не зрозуміла вчити дитину, і так відбуваються якісь речі, якась конкуренція, лідерство, щось в класі. І тут теж так може бути. І коли цього не помічають, і далі симптоми наростають, неадаптована дитина, ми маємо невротичні прояви. Невротичні прояви – це може бути тіки, це можуть бути енурези в дитинки, це можуть бути затинання, яких не було і підстав не було. Проста причина – дитина лівша, а вчителька не визначила, ніхто не побачив. А їй в праву руку починають все робити. Так, вона дома малювала там чи лівою, такою, амбіверт може. І тільки вправо починають. І після того може виникнути маса невротичних проявів, то це теж сигнал такий. І це може бути маса таких ось агресивних, як вже сказали, і так далі. І якщо це не припиняти, і ніяк підтримки, ресурсу в сім'ї, вдома немає, то це можуть бути і психотичні прояви, тобто не тільки межові випадки, а це можуть просто бути серйозні клінічні зсуви, які, може, ніколи б в житті не виникнули, які б не були. Але це так, я так вже жорстко кажу, тому що статистика така, на щастя, що до психотичних проявів все ж таки не доходить, це вже якісь такі екстремальні випадки, а в цілому все-таки батьки це коупінг, утримують, якісь механізми мають і так далі. У вас були звернення з такими проблемами? Дуже багато звернень, знаєте, десь у 2-3 місяці починається навчальний процес, дуже багато звернень з тим, що дитина дратівлива, поведінка не така, як виправити поведінку. А тут не поведінку треба виправляти, а причину.
дати відпочити дитинки, бо дитина так на англійський ходить окремо, на хореографію ходить, а ще батько мріяв там, щоб вона хокей на траві займалася, а бабуся мріяла, щоб дитина на скрипці грала. І всі все мрії, одно. які тільки є на цю дитину, не спитавши, що вона хоче насправді, ще школа, і це все масове завантаження щосекундне. Це добре, коли є план. Але якщо дитина перевтомлена, тобто треба якось думати, що в першу чергу і що сама дитина бажає, прислуховуватись до її потреб, до її здібностей, до її задатків і так далі. А ще дуже багато, Галина Василівна і шановні глядачі, звернень мам, які не витримують. Першого класу. І тоді я кажу, що українські жінки, вони завжди були берегинями, такими ведуннями, вони знали, відали секретами. Ну і наша Роксолана, вона змогла приборкати ціле турецьке... Неприборкане щось могла. Ну то як же ми не справимося? І треба повернутися до етнічних коренів. Ніхто нам такі молитви, чи як ми завгодно ми можемо увіщування, чи якісь ведунські процедури, які були, не відміняв, які працюють. І я вчу мам, які не витримують, отаку молитву матері. А скажіть. Цікаво. Це дуже так суб'єктивно, бо я як мама їй казала. Ну, ви ж пройшли перший клас нещодавно? Я пройшла перший клас нещодавно. Після такої перерви, як ви вже говорили. І сама мусила би, певно, ходити до психотерапевта, якби, ну це важко, особливо хлопчики, і не все. Господи, чи Всесвіт, чи природа, як ви там скажете, допоможи мені зробити уроки з дитиною і пережити перший клас своєю дитинкою. І залишитись люблячою мамою, а не мегерою, псом чи якоюсь зміюкою. Не перетвори мене ніяку тварину, а хай я лишусь гарною, привабливою мамусею. Щоб піна з рота не вискакувала і язик не вислоплювався, щоб я була гарна, приваблива жінка, культурна, вихована, адекватна сусідка. І щоб мій чоловік бачив мене, як завжди, усміхненою, щасливою, привітною, і щоб в сім'ї була злагода, добробут і благополуччя. Десь орієнтовно так. Постійте, побудьте з цим. Глибокий вдих, зайшли до дитинки, коли дитина робить уроки, видих і починайте. Починаємо рахувати. Ну, знаєте, для дитини писати цю буковку А, це може бути так заскладно, як вам зараз піруети якісь тройні робити. Зрозуміло. Тому треба це сприйняти. От станьте зараз і зробіть там якусь акробатичну процедуру. Для дитини це так само важко, і тут треба так взяти час. І Молитва дуже актуальна, Інна Олександрівна. Мабуть, для всіх мам, хто пережив перший клас і хто збирається до першого класу, варто прислухатися до мудрих порад. Добігає завершення наш з вами ефір. Ваші побажання нашим телеглядачам традиційно. Будь ласка. Зайдіть увечері до свого хлопчика чи дівчинки, до цього маленького інопланетянина. Сядьте на ліжечко, вкрийте ковдрою, обніміть, поцілуйтесь, згадайте, як ви народили. Як це було 9 місяців, і як до цих 9 було кохання, як ви з чоловіком мріяли про цю дитинку. Коли ви народили, як це було, як ви мріяли про це, як ви перше побачили. Побудьте з оцим хлопчиком чи дівчинкою, який зараз так доводить вас до сказу. Точно. І зробіть таку просту річ. Подумки, а потім вслух. І навіть коли спить дитинка, скажіть: моє дитя, назвіть ім'я, я люблю тебе. Дайте цей вітамін кохання. Дуже люблю тебе, найбільше в світі. І ти така добра дитина, лагідна дитина, кмітлива дитина. І ти все зможеш. І я вчуся в тебе бути такою безпосередньою, бути такою щирою, природньою, як ти. І я забираю і викидаю з тебе втому. І даю тобі спокій. Я забираю і відкидаю від тебе крики в класі і даю тобі тишу. І вже що там далі відбувалося? Скажіть таку маленьку молитву, яка етнічно говорила мама в Україні. Обніміть свою дитинку, поцілуйте, дайте спокій, хай засипає сама, ідіть собі в ліжко до чоловіка, виконуйте інакші функціональні обов'язки чи радості, чи що. Набирайтесь ресурсу, гарно харчуйтеся, гарно відпочивайте вихідні дні, дозвольте собі якісь такі приємні для себе
речі, які дають ресурс, бо це дуже важко в цей період. І пам'ятайте, що перший клас рано чи пізно завершиться. І ви будете так шкодувати, що це перший так, бо в другому класі будуть інакші проблеми, а в 10-му будуть ще якісь інакші. В 11-му ви будете дивитись, де там ваша дитина з ким цілується і що відбувається. І це все треба прожити радісно, бо це вже не повернеться. Зрозуміло. Я вам дуже дякую, Інна Олександрівна. Нашим телеглядачам хочу сказати, що в прямому ефірі Вінницького державного телебачення була програма «Екватор дня». Говорили ми про адаптацію першокласників, батьків, вчителів до навчального процесу. Це дуже непросто, але це дуже потрібно. Гість нашої студії Інна Олександрівна Котик, кандидат психологічних наук, докторант Інституту психології Національної академії педагогічних наук України, доцент кафедри психології Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Ми вам дякуємо, що ви між навчальним процесом знайшли час, завітали і дали дуже цікаві і важливі поради нашим телеглядачам і відповіді на актуальні питання, які турбують сьогодні тих батьків, які відвели діток в перший клас, і тих, власне, які підуть, мабуть, десь через місяць у дошколяр, які будуть готуватися також до першого класу. Всього вам доброго. Дякую. Зустрінемося у четвер. Нехай щастить завжди і у всьому.